Розвал сходження – це не просто налаштування коліс, а гарантія безпечної та комфортної їзди. Якщо ви помітили, що кермо веде в бік, колеса зношуються неравномірно або авто втратило стійкість на дорозі, це сигнал, що час зробити розвал сходження. На Estor Mirax ми використовуємо сучасне 3D-обладнання, яке гарантує високу точність вимірювань та налаштувань, оптимальну керованість, менше зношення шин, комфорт і безпека на дорозі. Дбайте про свій автомобіль, записуйтесь на розвал сходження вже зараз. Estor Mirax, ми знаємо, що потрібно вашому авто.